Вітаю, друзі. А ви помітили, що майже не говорять про Покровськ? А ви помітили, що майже тиша про Констаху? І про Мирноград не говорять, бо Покровськ і Мирноград ми втратили. Але нещодавно Зеленський клявся і бив себе п'яткою у груди, і навіть фоткався напроти напису Покровськ. А зараз просто мовчить. І велика проблема з тим, що у нас всі в захваті сьогодні від ударів по Криму. Це супер, що є ці удари, але про все інше мовчать і не виправляють ситуацію, бо ситуація на фронті, скажімо так, не найкраща. І мова не лише про те, що каби стирають Суми, стирають Харків, стирають Херсон. Мова про те, що відбувається. Про це пише навіть американська преса. Блумберг пише, що плануючи бомби Путіна, мова про каби перетворять українське місто-фортецю на руїни. І пишуть, що фактично те, що ми сьогодні бачимо, це катастрофа, яка відбувається з Констахою і Слов'янськом. До речі, зі Слов'янська поїхали люди. Це перша ознака того, що місто під загрозою втрати. І якщо влада нічого не зробить, і якщо влада не буде протидіяти, тому що на полі бою відбувається, то буде як з фортецею Бахмут, з фортецею Авдіївка, фортецею Глідар, фортецею Покровськ, чергова фортеця в колекції фортець Зеленського. Єдине, що зараз без публічного участі Єрмака. Фактично, сьогодні західні журналісти, які приїжджають в Слов'янськ, вони бачать, як господарі заклеїли вікна величезними хрестами, щоб запобігти їхньому руйнуванню від ударів, регулярних вибухів від кабів. Але є проблема. Плануючи бомби, каби, і це найстрашніші речі сьогодні на фронті, ніж дрони. І використовують частіше, ніж артилерія. Про це кажуть і солдати, і офіцери, і мирні жителі, які знаходяться в зонах, які атакують росіяни. До речі, цивільне населення вони атакують так само. Фактично, розташовані в долині високогорної східної України, Краматорськ та сусідний Слов'янськ зазнають зараз масових повітряних бомбардувань. І фактично ми спостерігаємо, як ворог намагається знову стерти чергові міста з обличчя землі. Один іноземний інструктор підготовки українських медиків, який багато років працює в Краматорську, каже, що місто буквально заполонили безпілотники, і каже, що місто незабаром перетвориться просто на фактично фортецю справжню, яку треба захищати. До речі, і сітками теж. Він каже, росіяни хочуть відрізати Краматорське Слов'янське, але вони не мають на це сили. А більше того, солдати кажуть, які нещодавно повертаються звідти після, скажімо так, важкої служби, про те, що зараз вони воюють так, щоб від українського міста залишилась тільки гола земля. Чи можна цьому протидіяти? Так, можна. Ті ж самі мідл-страйки, які сьогодні використовують для ударів по Росії, можуть нищити російські підрозділи, можуть нищити взльотні дронів росіян, можуть нищити логістичний центр росіян і повинні робити. Для цього треба виправляти ситуацію на Донбасі. Ті ж самі удари по 300-600 дронів, отаких, які є, які б могли прилітати і нищити повністю всю російську інфраструктуру, яка сьогодні вибудована фактично для атаки на Слов'янський Краматорськ, це важливо. Але ми цього не бачимо. Більше того, Путін відверто відмовляється обговорювати мир, поки Україна не погодиться передати приблизно десь 30% Донецької області, яку ми все ще контролюємо. Тож, якщо ми не хочемо її передавати, я сподіваюся, це щире бажання президента, а не він на словах каже, а нічого не робить з того, що міг. Бо, ще раз кажу, кожне місто-фортеця перетворюється черговий Бахмут, на жаль. Так от для цього треба бити. Бити по тилах ворога, наносити максимальну шкоду. А ще необхідно, запроваджувати все ж таки ті речі, про які всі давно казали. Вирішення проблем мобілізації, вирішення проблем СЗЧ, вирішення проблем граничних строків служби,
Проблеми треба вирішувати, але влада перекинула все на Міністерство оборони, де незграбно цим займається Федоров, який ніколи не служив в армії, багато розуміє, як все це працює, і намагається бізнес-процеси перевести в українську армію. Це так не працює, це треба йому пояснити. Але що ми можемо вимагати від людини, яка нещодавно ще торгувала пігулками для схуднення, а сьогодні керує Міністерством оборони? Більше того, Майкл Кофман, старший науковий співробітник фонду Карнегі, який заборонений в Російській Федерації, і каже, що доволі часто буває в тому регіоні, каже, нещодавні успіхи України відвернули увагу як світових ЗМІ, так і українських від боротьби за Донецьк і Донецьку область. І певною мірою люди забули в Україні, що боротьба за Донецьку область триває весь час. Донеччину треба не здавати, а для цього треба більш активно займатися цим напрямком. Добре, що є удари по Криму, добре, що є удари по Росії, але треба додати ударів і по ворогу в Донецькій області. І більше того, зупинити його не людьми, а дронами, цими самими мідлстрайками. Наносити удари, знищуючи всю інфраструктуру і військову архітектуру, яка там існує. І якщо це розуміють військові, які там знаходяться, а це офіцери, які боронять Україну і розповідають мені про це, то я думаю, що і в Генштабі про це знають. І так зі запитання, чому це не робиться. Ну що ж, дайте відповідь самі в коментарях. Як ви вважаєте, чому так відбувається? До речі, на думку Кофмана, малоймовірно, що Москві вдасться взяти і утримати Краматорськ, але те, що вони можуть нищити місто, використовуючи каби і підлітаючи доволі близько до нанесення ударів, це факт. Росії досі не вдалося взяти набагато менше за розмірами навіть Часів Яр, Покровськ, все, що на околицях точиться в бої, і ми розуміємо, так, Покровськ ми втрачаємо, але поки що оці крохи ми цепляємося. До речі, мені колись ротний казав, поки Берц піхотинця не залишив позицію, вона наша. Поки Берц піхотинця не зайшов на позицію, вона ще не наша. Ми її не звільнили. Тому варто це розуміти і прораховувати. І тут важливо ще одне. Повзуче просування Росії на Сході наблизило ці міста на відстань, які доступні для нового рівня ударів російської армії. Фактично, ми можемо сказати, що перші безпілотники з автоволоконним зв'язком, коли почали атакувати Слов'янськ, ще у жовтні. І тепер, Краматорськ ще у жовтні, і тепер вони фактично присутні там постійно. Військові, які там знаходяться, кажуть, що без РЕБа не варто виїжджати за межі міста. І, наприклад, той же саме для Блумберга в статті військові українські кажуть, що які базуються в Краматорську, спочатку 24-го, найзначнішою нещодавною зміною стало збільшення кількості атак з використанням саме кабів, створені на основі класичних радянських бомб, які використовує Росія, яких в них вистачає. Вони мають крила та примітивні системи супутникового наведення, що дозволяють їм літати на великій відстані та нести достатні вибухівки, щоб зруйнувати будівлю. Там нема місця для громадського життя, громадськості, там нема місця для цивільних, каже військовий прізвищем Костін. А експерт Кофман, про якого я сказав, каже, що він згадує схожий процес руйнування Добропілля, який розташований за 70 кілометрів на південь і яке почало відбуватися у жовтні минулого року. Тоді влітку вулиці були переповнені людьми, а до осені місто майже спорожніло. Він каже, що тоді він на машині був майже єдиним тим, хто був присутній на дорозі в цьому місті, і було дуже сумно бачити, як місто вмирає. Так от, для того, щоб ці міста не вмирали, треба змінити підходи і рятувати. Чи можна врятувати сьогодні Краматорськ і Слов'янськ? 100%. Про це кажуть наші військові. Але для цього треба змінити підхід. Хочемо врятувати Краматорськ і Слов'янськ, змінюйте підхід. Це, мабуть, головне, що треба розуміти, що розуміють наші військові, що розуміють експерти, що розуміють західні журналісти
і що активно ігнорує Верховний Головнокомандувач України. Чому? Поставте запитання йому або дайте відповіді у коментарях. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, поширили. І дякую вам, окремо подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся з ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це і є єдина сила, яка є запорукою того, що Україна майбутнє. Тож жартуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.